На календарі 12 серпня в ефірі суботній випуск програми «Час». В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Дерибан землі, гектари свої, розбиті шляхи, коли ремонт, ремонт доріг, робота кипить, ціни на ринках, на межі виживання, життя в селі, розвиток області, висока температура, небезпека зростає, арка від спеки, спосіб рятуватися. Минула доба у зоні проведення АТО завершилася черговою активізацією бойовиків. Незаконні збройні формування 20 разів порушили режим тиші. Внаслідок бойових дій троє українських захисників були поранені. Ще троє отримали бойові травми. Один загинув, підірвавшись на міні, повідомляє прес-центр штабу АТО. Ужгородський міськрайонний суд обрав запобіжний захід затриманому на хабарі інспектору дорожнього нагляду сектору превенції Ужгородського відділу поліції. Йдеться про колишнього начальника Ужгородського райвідділу ДАІ УМВС України в Закарпатській області Віталія Лещинського. У якості запобіжного заходу було обрано тримання під вартою з можливістю внесення застави близько 250 тисяч гривень. Нагадаємо, що його було затримано на отриманні хабарів 11 тисяч гривень, які той вимагав в Ужгородця за сприяння у непритягненні до адмінвідповідальності за керування автомобілем на підпитку. Закарпаття в десятці кращих областей за показниками зовнішньоторговельного обороту. На Закарпатті працює більше 600 підприємств з іноземними інвестиціями. Функціонують вони здебільшого у промисловому секторі. Протягом минулого року в економіку області вкладено більше 20 мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій. Це в півтора рази більше, ніж два роки тому. Про це повідомила начальник управління зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій та транскордонного співробітництва Закарпатської ОДА Рената Мощіман. В Іршавському районі продовжують дерибанити землю. Місцеві жителі скаржаться, ділянки, які вони обробляли десятки років, Держгеокадастр їм не дозволив приватизувати. В той час, як їх передали іншим впливовим особам. Кажуть люди. Тему продовжить Алла Легеза. Десятки років землі, що на виїзді із Іршави у бік Мукачева, обробляли жителі міста, вирощували тут городину. Ще у 1992 році міська рада дала ці ділянки у тимчасове користування 84 жителям Іршави. І коли ці люди кілька років тому вирішили у Держгеокадастрі отримати дозвіл на приватизацію ділянок, їм відмовили на користь інших впливових осіб, каже міський голова. На якій підставі, коли люди писали заяви в Держгеокадастр, їм відмовили, а іншим по 600 відмовили, а іншим по гектару по 2 дали? На якій підставі? Де критерії цього, як розглядали ці земельні питання? Чому, коли розглядалися ці земельні питання, вони не були погоджені з місцевими органами влади? Ну, хоча б запитали, ви проти чи за? Ви даєте згоду чи ні? Ніхто не запитав. А навіть коли й питали в окремих випадках, то робили все навпаки. Ми казали, що ми заперечуємо, бо там по генплану багатоквартирна житлова забудова. А вони це брали і робили, і бачимо, через декілька часів людина вже приходить, копле фундамент. Сотні обурених жителів вирішили зустрітися із керівництвом району, із головним архітектором та іншими чиновниками, аби отримати відповідь на запитання, чому землі, які вони обробляли десятки років, віддали іншим. Чому нам 6 соток не положено землі, ми не можемо взяти її в власність, а другим можна по 3 гектари. Ну чому? За словами місцевих, для того, аби провести цю махінацію, навіть змінили межі міста, інакше би без погодження міської сесії це рішення не пройшло. З 92-го року користувалися, знаходилася біля заправки ОКО. Спочатку то було в межах Іршави, а потім змінили чомусь межі Іршави. Там мало забудовуватися, мало розбудовуватись місце далі, а так як купили такі, що мають гроші, купили, скупили ті землі, які їм приглянулися, от зато так вийшло, і пішла суперечка. На зустрічі людям не змогли навіть відповісти, де знаходяться межі Іршави. Ми попросили прокоментувати ситуацію головного архітектора району, але у відповідь... Вибачте, без коментарів. Ну, видали, ну тут, а кого тут запитати? Кого можна запитати? Коли головний архітектор або начальник Держгеокадастру району говорить, що він не знає, де межа, то м'яко скажу, це неправда. І велика неправда. Якщо він не знає, де межа міста, то, напевно, він некомпетентний. Треба писати заяву і йти з роботи. Всі вони прекрасно знають, де межа міста. Тож, багатьох на зустрічі цікавило запитання, за яким принципом геокадастр ділить землю у районі, коли одним роздають гектари, а інші і кілька сотень не можуть приватизувати.
Це підставні люди, які виконують роль просто, щоб не звучало прізвище істинного володаря цієї землі. Зі схожою проблемою на зустріч прийшли і жителі села Лоза Іршевської ОТГ. Тут приватизували як землі місцевих, так і ділянку, де проводили мотокрос. Роздано кругом села за межами ділянки, які знаходяться в загальній кількості десь приблизно 25 гектарів. І вже змінюється цільове призначення для будівництва стоянок вантажних автомобілів. Роздали в 3 сім'ї 16 гектарів. 4. Нормально? Як ви думаєте, законно? Тож, доки в районі буде відбуватися розбазарювання земельних ресурсів, невідомо. Та люди обіцяють, будуть боротися за справедливість до останнього. На Закарпатті продовжать ремонт автошляхів за кошти від дорожнього експерименту. Невдовзі мають реконструювати дорожнє покриття Ущорне – Лопухів. Дорога там не ремонтувалася вже давно. Коли ж почнуть відновлювати дорожнє покриття, з'ясовувала Яна Шершун. Лопухів, Глибинка, Родзинка, Тячівщина. Відпочинок тут справжнє задоволення. Проте туристи сюди не поспішають. Ще пак, дорога сюди – суцільне пекло. Минулого року ремонтні роботи у населеному пункті вже проводили за рахунок коштів, що виділила Тячівська РДА та з місцевого бюджету. Проте, якщо в самому Лопухові дороги непогані, то між ним і Ущорною вони просто нестерпні. Проектно-кошторисну документацію вже виготовили. Наша дорога Ущорне-Лопухів 8,1 кілометра. Там є, по-моєму, 13,2 мільйони, якщо добре помню. Та тут на початку, що є між вже населеними пунктами, там є 2,2 кілометри, і ще тут і в кінці. Тут вже входить ті 8,1 за мінусом цих, що тут вже є побудовані. І там ще буде десь біля кілометра вверх туди, далі в центр села, вулиця Верховинська. Зі слів сільського голови, ремонт планують капітальний і де-не-де поточний. Капітальний, все капітальний повністю. А тут вже, ну, де я вже сюди посилав, десь є, то тут вже буде поточно. Тож підрядчик, який буде робити, вже зробить заодно і поточно. А це все, ці 3 кілометри, це капітальний ремонт дороги. Ну, проекти хороші, звісно, дорогі проекти, але хороші проекти. Ну, там вже не 6 сантиметрів асфальту вказано, а 10 сантиметрів асфальту, що, ну, два слої, один вирівнюючий 5 сантиметрів, і 5 вже, ну, потім йде вже другий слой. Тепер останнє слово за депутатами Тячівської районної ради. Проте, судячи з того, що на сесії 4 серпня рішення прийняте не було, капітально ремонтують дорогу у селі Лумшори на Перечинщині. Незважаючи на затори у спеку, люди задоволені, що нарешті можна буде нормально проїхати. Крім того, це ще й туристична зона. І після відновлення автошляху сподівається, що туристів побільшає. На якому етапі роботи дізнавалася Ірина Ковальчук. Підготовчі роботи проведені, укладається асфальт, кипить робота у селі Лумшори. Суцільним шаром завтовшки у сантиметрів 10 укладають асфальтобетонну суміш. Цю ділянку дороги ремонтують капітально. Тамтешні кажуть, латати ями тут вже було марно. Практично дороги не було. Слава Богу, що її ремонтують, тому що і туристів менше, і незручності. Кожен день їздимо на роботу, вбиваємо машини. Так і люди будуть доїжджати більше, і туризм буде розвиватися. Дорога вузька, тому рух автівок на час робіт дорожники перекрили повністю. Та водії, які по кілька годин очікують на узбіччях у таку спеку, не скаржаться на незручності. Радіють, що нарешті автошляхом можна буде нормально їхати. Та ремонтувати давно треба було. Нормальна дорога буде. Капітальний ремонт 5-кілометрового відрізку дороги Тур'ї-Ремета-Лумшори стартував 27 липня. Ми не знаємо, як погода. Погодні умови нам покажуть. Через 2 місяці мало би 2,5 місяці. 3,5-4 мільйони до села Лумшори. І також хочу сказати, що є підтримка обласної влади, це підтримка на розвиток і інфраструктури доріг. З самого початку року з місцевого бюджету для співфінансування програми про фонду регіонального розвитку району було виділено більше 1 мільйон гривень. Є вже 2 об'єкти солідні, на які виділено відповідні кошти. Це в сумі біля 10 мільйонів гривень із фонду регіонального розвитку. Ну і плюс наші місцеві кошти.
Мова йде про капремонт, крім дороги Турі-Реметал-Умшор, який наразі триває, про відновлення автошляху на Свалявський перевал. Очільник райради каже, кошти вже виділені, тендер проведений, підрядник визначений, місяць-два роботи розпочнуться. А будуть дороги, будуть туристи, будуть надходження до бюджету, буде розвиток краю. 10 серпня близько 18 години патрульні отримали повідомлення про ДТП на вулиці Шумній в Ужгороді. На місці з'ясували, що водій ВАЗ не впорався з керуванням та наїхав на припаркований Citroen, який від удару відкинуло на бетонну огорожу. Внаслідок наїзду пошкоджено обидва автомобілі та огорожу. Тест на вміст алкоголю виявився позитивним, з результатом в 3,72 проміле. На чоловіка склали відповідні адмінматеріали, які були скеровані до суду. На Хущині «Мерседес Віто» виштовхнув 45-річного пішохода під колеса іншого мікроавтобуса, де той і загинув. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Липча Хуцького району. Водії обох автомобілів були тверезими. За фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На споживчому ринку в серпні в порівнянні з попередніми місяцями ціни на продукти зросли. Люди кажуть, жити стає дедалі дорожче. Адже, щоб придбати найнеобхідніше, потрібно викласти чималу суму. Про підвищення цін та причини розповість Мар'яна Мартин. Аби завоювати увагу покупця та продати, бодай, щось, продавцям нині доводиться оригінально розкладати продукти на полицях, бути максимально привітним та ще й робити хороші знижки покупцям. На 63, за 63. Мусимо пенсіонерам скидки давати. Три ніжка по 100, 110 гривень. Задня ніжка теж так, 110. Кореєчка 115 гривень виходить. Шейка 115. На кості, тому хороша, файна. Сергій торгує м'ясом в Ужгороді вже не перший рік. Чоловік показує журналістам товар із прикрістю, розповідає, ціни зросли і в середньому на 20%. Прогнози чоловіка на майбутнє не втішні, адже в області серед свиней африканська чума, тож дефіцит товару може вплинути і на ціну. Вроді і долар це не підняв, і євро це не підняло, але закупка дуже все підняла. Малі підприємства винищують, великі підприємства свою ціну отримують. Люди зараз стараємося брати, ще Куритовича робить із домашнім м'ясом. Прогнози зараз проблема з тим, з чумою. Ви знаєте, яка там, ну, кругу в області нас карантин об'явили. Прогнози нижчі ціни точно не буде. Ще, може, ожидаємо, що якраз хлопці говорять, що мають великі поставки, що мають, ще навіть ціна буде піднімати. Продаж впав у рази, ціни полізли вгору, причини невідомі. Однак, окрім м'яса, суттєво здорожчала і молочна продукція. Пособища, знаєте, які? Ми кормимо вдома, мусимо косити, докормлювати корови. І ціна така майже взимку, молоко 15 гривень літр. Творог, то яка грудка, 25 гривень, 30 гривень грудочка сиру. Сметанка теж була дотепер 20 гривень, піднялася на 25. Продавці розповідають, причини росту цін на молочку – засуха. Однак ростуть ціни не тільки на м'ясо та творог, розповідають ужгородці. Ціни дуже дорого, все страшно дорого. А якісь конкретні продукти помічали? Все подорожало. Хліб, картошка, капуста, все. Біля 4000, ну і все одно не вистачає, ну що? 1000 гривень, давайте я віддам державі за усі послуги, це літом. Все, в магазин прийшов. Товар купив, з вас ПДВ знімають. За що? Це теж не зрозуміло. Все таке дороге. Все таке там, де не конкретні продукти, все дороге. Учора я була, я хотіла картоплю купити, картоплі не було, а мала лише одна жінка. Та по 8 гривнів така малесенька картопля була. Ціни змінюються щодня. Майже 3 гривні яйця, більше 30 крупи, рис, гречка 10-15, помідори, огірки і це не межа. За прогнозами продавців, черговий ріст можна чекати вже восени. Жителі Ужгорода кажуть, виживають, а що робити? У відчай не опадають, чекають кращого і тим часом діляться своїми порадами, як зекономити. Зраховую я, як пенсіонерка, бюджет на кожний день, бо інакше, якщо я не розрахую, значить не вистачає навіть на хліб. Останній тиждень до пенсії не вистачає навіть на хліб.
Розвиток фермерства та зеленого туризму – такі перспективи для свого села бачать у майбутньому жителі Рудникової Гути. Та поки місцеві змушені їздити на заробітки, адже робочих місць тут обмаль, а домашнє господарство прибутків не приносить. Тож як живуть у віддаленому Свалявському селі та на що сподіваються селяни – дивіться у сюжеті. Не побачити в Рудниковій Гуті ні підприємств, ні заводів. Робочих місць тут обмаль, тож і змушені тутешні у більшості їхати на заробітки. А їх золоті руки за кордоном цінують. Селяни цього села – строїтелі, будівельники. Так чогось склалося, що така пішла основна професія – будівельник. Вони і зараз ще дуже багато авторитетних будівельників у нас є. Заробляти гроші їдуть переважно у сусідні країни – Чехію, Словаччину, рідше у Польщу і лише 5% у Росію. Працюють за кордоном нерідко навіть цілими родинами. Будівельній справі дід вчить сина, син – онука. Не гірше чоловіків можуть покласти плитку і жінки. Знала і штукатурити, і кладку знала класти. Тут нема такої роботи, вже якесь предприятие або що. Та хто де як може, де по сонячному, котре куди, а на Чехії много. Та на Польщу то слабо ходять, але на Чеха ходять много. Домашнє господарство прибутків не приносить, адже тримають курів та свиней місцеві лише для себе. Кажуть, раніше в селі було не менше 150 голів великої рогатої худоби, зараз удвічі менше. Я не знаю, як люди живуть без курів, без свиней. Не знаю, як я не змогла б, навірно. То є своє молоко, своя сметана, свій сир, все своє. Продавати лишки молока немає кому. Якби була налагоджена система збуту, цілком можливо, за молочними стравами, виготовленими за власним рецептом, вишукалась би черга. У нас є лишки з молока, ми робимо сир, творог робимо. Залишається творог, ми з'їдаємо. Робимо, навчилися робити голландський. Ми рідко коли купляємо голландський. То в нас все постійно свій сир є. Розвиток фермерства – цілком реальна перспектива для села, переконані тутешні. Та люди тут поки не готові ризикувати, адже може статись – кошти вкладуть, а прибутків не отримають. Перспективу для села в такому гірському селі, як наше, я бачу щось, якийсь, якщо б інвестор, знайшовся якийсь інвестор, щось по сільському господарству придумати. Ну, наприклад, вівчарство, наприклад, можна. О, наприклад, я взяв бися за фермерство якесь там, хай скотоводство, так? Ну, або реалізувати, куди я його реалізую? Якщо свою худобинку десь щось там сталося, ну, захворіла, стара вже, та не маєш де здати. Зелений туризм – ще один вид діяльності, на який роблять ставку багато гірських сіл. Хоч цей населений пункт і оточений горами, та поки туристів в Рудниковій Гуті не побачити. А все через відсутність відповідної інфраструктури. Та місцеві не падають духом. Вірять, колись все зміниться, їх село стане туристичним та процвітаючим. Під кордоном з Україною затримали 24 в'єтнамців-нелегалів. Згідно з інформацією, яку словацькі полісмени передали закарпатським прикордонникам, їх затримали вчора, 11 серпня, близько 22 години. Сталося це неподалік словацького прикордонного села Подгородь. Помітили їх у автівці за 10 кілометрів від українсько-словацького кордону між КПП Ужгород-Верхньонємецьке та Малий Березний-Убля. За кермом був громадянин Словаччини. Згідно із законодавством Словаччини, нелегали будуть депортовані, судячи з усього, в Україну. Звідки вони і потрапили в ЄС. На українсько-угорській ділянці прикордонний наряд відділу вилок виявив чоловіка, який ніс у двох сумках 1500 пачок сигарет. Правоохоронці затримали контрабандиста. Ним виявився 25-річний громадянин України. На чоловіка складено протоколи за адмінпорушення. Справу скеровано до суду. Ще 2350 пачок сигарет намагалися переправити контрабандисти до Румунії. На заваді зловмисникам стали прикордонники відділу ділове. Зник безвісти 51-річний закарпатець. Із заявою про зникнення чоловіка до поліції Мукачівського районного відділення звернулася його мати – мешканка села Великі Лучки. Жінка повідомила поліції, що її син пішов з дому і не повернувся. Востаннє чоловік виходив на зв'язок 12 липня. Особливі прикмети розшукуваного. Зріст 170-175 см, худорлявої статури, волосся сиве. Чоловік був одягнений у сорочку та темні штани. Поліція звертається до всіх, хто володіє інформацією, що може допомогти у пошуках, звертатися на лінію 102.
Жорстоке вбивство на Закарпатті. 22 удари ножем у грудну клітину та 8 у шию. 16-річний племінник вбив свого дядька. Сталося це у селі Зарічево Перечинського району. На узбіччі дороги було виявлено тіло чоловіка. Правоохоронці за кілька годин розкрили цей резонансний злочин. Відомо, що хлопець закопав тіло у лісосмузі неподалік від будинку. Проте у ніч з 10 на 11 серпня хлопець викопав тіло та переніс його у кювет, де й було знайдено. Хлопцю оголошено про підозру за частину першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Пожежонебезпека у краї зростає з підвищенням температури повітря. У спеку займання може призвести до жахливих наслідків, як для людини, так і для довкілля. Під загрозою може опинитися лісовий фонд краю. Які заходи вживають лісники для попередження пожежі, розкаже Ірина Ковальчук. Ймовірність виникнення пожежі у спекотні літні дні підвищується. Особливо небезпечне займання в лісі, адже вогонь може знищити флору і фауну і навіть призвести до екологічної катастрофи. У розпал туристичного сезону недбалість відпочивальників може призвести до пожежі. Причина тільки одна. Хтось оставив типу, після себе, після костра, оставив, не погасив його, і причина тільки одна. Більш тут, якщо люди відпочивають, тут дивлюся, вони тушать за собою. Тут не може виникнути пожежа, бо тут і річка рядом, і все інше. Ну, якщо хтось ходить по лісу, де суха трава і все інше, там інша проблема. Да. Лісівники б'ють на сполох, адже необережне поводження з вогнем у лісі і біди не оминути. Ліс – це наш дім, в якому ми живемо. І ми повинні берегти цю природу. Але, на жаль, є серед нас такі, які нищать цю природу сокирою та вогнем. І ми повинні задуматись про наше майбутнє. Так, ми боремось з таким явищем, як вогонь, тому що необережно кинута цигарка приводить до великої біди. Населенню треба бути обережним з вогнем, тому що температура сягає 40 градусів на сонці, і це може призвести до випалювання як трави, так і лісу. Ми застерігаємо населення. Для цього виставлені різні інформативні таблички. Діє наша гаряча лінія, на яку можна звертатися, ну і людина несе персональну, адміністративну або навіть кримінальну відповідальність, якщо пожежа чинить значну шкоду лісовому фонду. Працівники лісгоспу для попередження пожеж проводять профілактичні заходи. У цьому перевалі є знаки, на цих знаках зображено, як боротися з вогнем та з вогняною стихією. Побудовано вже порядка 9 шлагбаумів перекриті основні дороги, які перешкоджають в'їзд транспорту у пожежонебезпечний період в ліс. Крім цього, того минулому році теж було побудовано 6 шлагбаумів. Бесіди з людьми, однозначно інформація у засобах масової інформації, але також з таким дієвим засобом захисту лісу від пожеж є влаштування мінералізованих смуг. В цьому році нами побудовано 14 кілометрів, для цього спеціально брали великі трактори, бульдозери, якими фактично до ґрунту зривали дерен, зривали кущі вздовж нашого лісфонду. І це дає змогу якраз перешкодити поширенню вогню. Крім того, лісівники налагодили співпрацю з сільськими та селищними радами. Кожній сільській раді пожежні дружини. Якщо десь виникає якась пожежа, ми на то реагуємо і виходимо, ліквідуємо цю пожежу. Але, як кажуть, краще попередити пожежу, ніж потім ліквідовувати її та боротися з наслідками вогню. Чи не єдина арка з душовим ефектом знаходиться у хусті перед входом в римокатолицький храм Святої Анни? Настоятель так вирішив допомогти вірянам охолодитися. На Закарпатті таких пристроїв край не вистачає. Вікторія Василенць продовжить. У цьогорічні спекотні дні прохолода нам тільки сниться, однак у хусті кураторії римокатолицького храму Святої Анни знайшов вихід. Тут перед входом встановили єдину на Закарпатті арку, яка розпиляє воду. Перехожі часто зупиняються, аби насолодитися штучним імпровізованим дощем. Їм подобається душовий ефект і прохолода опісля. Власне, освіжитися під унікальною аркою може кожен охочий.
Дякую за комплімент на рахунок унікальності цієї арки. Я би сказав, що ідея була унікальна, вона належить не мені. Генератором цієї ідеї виступив світський голова парафіальної ради, тобто так званий куратор Іштван Тоут, за що я йому дуже вдячний. Ми сконструювали із підручних засобів цю арку, якщо можете так назвати, змонтували і приєднали до води, і вже на наступний день воно вже функціонувало і робиться по нинішній день. Реакція людей схвальна, кажуть, такого ноу-хау у місті ще ніде не бачили. Дуже добре, на даний момент в таку спеку, дуже гарно освіжає, охолоджує, збодрює трошки. Не тільки літні люди та молодь вподобали таку нещодавно встановлену арку, діти теж часто пробігають під нею. Я чув, що в Будапешті Карітас роздає охолоджену воду людям від спеки в маленьких пляшечках, ми то не дуже можемо собі, але такий маленький то жест, який не тільки одноразово, а так на протязі спеки дня комусь таке трошки розраду таку чи полівити ту спеку допомагає, то ми цьому раді. На славу Божу, звісно. Облаштування території при храмі на цьому не обмежується. За останній час тут багато що зробили власними силами. Вимостили подвір'я бруківкою, встановили нові вбиральні, лавиці і не тільки. Відновлюємо і цей старий, цю стару городину. Так у храмі Святої Анни облаштовують комфорт не тільки для душі. Сильні зливи, град та шквалисте посилення вітру чекають на закарпатців. Після періоду сухої спекотної погоди очікується різка зміна погодних умов. 13 серпня по Закарпатській області місцями очікують сильні зливи, град, шквалисте посилення вітру 20-25 метрів на секунду. Зниження температурного режиму на 10-12 градусів. В день 13 серпня, за прогнозами синоптиків, максимальна температура буде досягати 22 градуси за Цельсієм. Таким було останнє повідомлення випуску. Вже завтра о 20:20 у підсумках тижня не пропустіть. Щоп'ять днів. Пересічка, митниця та машини. Компенсація наслідків. Через рік після стихії. Ринок нерухомості. Кредити, оренда та ціни. Отруєні сміттям. Людська вина. Спадщина ЮНЕСКО. Скарби Карпат. Дякую вам за увагу. Приємного продовження вихідних бажаю. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.